Фехтувальники провели інструктаж у обласному палаці культури. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» завершує другий етап підготовки до нового сезону. Добрий день, в ефірі новини на UA «Миколаїв». У студії працює Володимир Степанов. Сьогодні під час прес-конференції координатор спостереження громадської організації «Опора» за виборами в Миколаївській області Дмитро Баштовий розповів про порушення передвиборчої агітаційної кампанії на Миколаївщині. Перший вид порушення – це було розповсюдження агітаційної продукції без вихідних даних, де не зазначено тираж, де не зазначено замовник, де не зазначена відповідальна особа за випуск і установа, що здійснила друк, за що передбачена адміністративна відповідальність. Це вид порушення був притаманний в більшості на початок липня, кінець червня. Як ви знаєте, ми і проводили так звані рейди по ібордам, і по виявленню взагалі продукції, яка розповсюджувалася агітаторами кандидатів, були складені протоколи. Більшість, якщо я не помиляюсь, за останніми цифрами, це близько 40 адмінпротоколів якраз стосувалося саме цього порушення. Ми зверталися до поліції, але більше до сьогоднішнього дня ця ситуація виправлялася. І наразі це порушення було усунено, в принципі, всіма кандидатами і суб'єктами виборчого процесу. Інший вид порушення – це все ж таки надання товарів. Надання товарів, ми критично реагували на всі ці всілякі надання товарів, якщо вони виявлялись в будь-яких концертах, при зустрічах з виборцями. І коштовність в даному випадку нас не цікавила, бо ми реагували на сам факт надання взагалі послуг. Як ми знаємо, закон про вибори народних депутатів забороняє надавати послугу, товари, якщо вона супроводжується згадкою кандидата. Це законом про вибори, названо непрямим підкупом. А щодо встановлення взагалі відповідальності, то це вже це справа поліції, чи є це адмін, чи кримінальна відповідальність. Щодо іншого виду порушень, це агітація тими особами, яким заборонено це робити. В Вознесенську було зафіксовано член комісії від Олена Бондаренка, яка була і агітувала в агітаційній палатці. Це порушення було усунено з точки зору пояснень людині, що це є порушенням обмежень щодо ведення агітації. Тому звернень до поліції не було, сам факт таки відбувся. Миколаївські рятувальники провели протипожежний інструктаж у Миколаївському обласному палаці культури, на якому 21 липня під час позачергових виборів народних депутатів Верховної Ради України розміщуватиметься виборча дільниця номер 764. Пожежний кран номер 12. Він перевірений. Тут у нас знаходиться пожежний рукав, пожежний ствол і кран. Ми під'єднуємо пожежний рукав до пожежного крану. Одна людина бере пожежний ствол, друга відкриває кран, після чого ми проводимо пожежогасіння. Також у нас тут розташований вогнегасник. Тобто ми маємо використовувати або вогнегасник, або вже пожежний кран. Но в першу чергу ми використовуємо вогнегасник. Дуже часто бувають випадки, коли ми можемо виявити не тільки пожежу, а можемо виявити на об'єкті незнайому речовину. Хтось залишив незнайомий речі, пакет, чемодан. У зв'язку з чим необхідно одразу повідомити співробітників поліції. В день виборів у підрозділах головного управління ДСНС Україно-Миколаївській області чергуватиме 244 особи, 90 одиниць техніки, та в резерві перебуватиме ще 244 особи та 79 одиниць техніки. Також на чергуванні будуть перебувати відділення піротехнічне аварійно-рятувального загону спеціального призначення, і в разі необхідності будуть готові відразу виїхати на виклик. Щоб покращити безпеку руху на автошляхах, в Україні розпочали реалізацію проєкту «Модернізація та підвищення безпеки дорожньої мережі». Щоб зменшити смертність і травматизм людей на автошляхах, у рамках проєкту «Модернізація та підвищення безпеки дорожньої мережі» в Україні планують запровадити перевірку доріг аудиторами. Всегда намного легче что-то поменять. Набагато легше щось змінити на папері, ніж коли дорогу вже збудували.
Коли сталося ДТП, нам не важливо, хто винен, важливо, чому це сталося. Причиною ДТП може бути корова, але тільки за умови, що вона та її власник потрапляють на дорогу, не пристосовану для безпечного переходу. Безпека руху залежить від трьох факторів – людини, автомобіля і дороги. Йдеться про проєктування, планування, будівництво та утримання дороги. У пострадянських країнах вважають, що безпека має бути лише на рівні утримання та експлуатації доріг, а не на рівні проєктування і будівництва. Це наша головна проблема. Спочатку будують небезпечні дороги, а потім розуміють, що виправити помилку дорого. Європейський досвід свідчить, що покращити безпеку на дорогах можна саме завдяки інфраструктурним рішенням. За словами експерта проєкту Ілліє Брічікару, аудит доріг – процедура складна, але необхідна. Бо в рамках цього проєкту українські дороги будують завдяки фінансуванню Європейського інвестиційного банку, тобто за гроші платників податків Євросоюзу. Згідно з європейськими стандартами, безпека людей, які користуватимуться цією транспортною інфраструктурою – пріоритетне питання. У 2017 році до Верховної Ради України подали законопроєкт про внесення змін до Закону України про автомобільні дороги щодо аудиту безпеки автодоріг. У документі експерти вказали вади державної політики в цій галузі. Нині законопроєкт доопрацьовують. Йдеться про законодавство. Ми сподіваємося, що цей законопроект ухвалять депутати Верховної Ради України в найближчому майбутньому, бо є великий ризик, що фінансування інфраструктурних проєктів в Україні за європейські кошти призупинять. Реалізація цього проєкту об'єднає зусилля всіх зацікавлених сторін, щоб вирішити важливе завдання – сприяти підвищенню рівня безпеки всіх учасників дорожнього руху в Україні. Тетяна Бакоцька, новини ЮА Миколаїв. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» завершує другий етап підготовки до нового сезону, який «Корабели» проводили у місті Буча. Збір команда Сергія Шищенка розпочала на початку липня. Протягом цього періоду зіграли 5 контрольних матчів. Суперниками були «Колос», «Оболонь-Бровар», «Олімпік», «Арсенал» та «Динамо Ю-21». У Київській області «Корабели» зіграють ще 2 спаринги. Сьогодні з «Шахтарем Ю-21», завтра проти Житомирського Полісся. Нагадаємо, у вищезазначених матчах команда Сергія Шищенка не здобула жодної перемоги. Це була остання інформація випуску. Більше новин дізнаєтесь о 16:30. До зустрічі у прямому ефірі.